А зараз надзвичайна подія. Сильне задимлення та пожежа на території столичного X-парку зайнялося. Що саме палає та наскільки масштабна пожежа? Зараз прямо дізнається наш Богдан Бур'яненко. Він вже на місці події і зможемо зараз з ним поговорити. Богдане, привіт. Розказуй, що тобі вдалося дізнатись. Вітаю, колеги. Дійсно, димом затягнуло весь міст Північний, колишній Московський. Тут зараз палає ресторанчик. От, як ми бачимо, дерев'яна конструкція, вона зайнялась буквально за кілька хвилин. Нам це розповіли очевидці, які тут були від самого початку цього інциденту. Бачимо, що до сих пір ще є певний вогонь, досить палає сильно і димить покрівля, адже будівля фактично дерев'яна. Там буквально кілька стін з цегли, все інше – це дерево. За словами очевидців, стався невеликий вибух, скоріш за все, це вибухнуло обладнання, котел електричний, який там є, і вже після цього іскрами зайнялися ці всі дерев'яні конструкції. Також з цієї будівлі було евакуйовано одну жінку, вона була на другому поверсі і самостійно не змогла вибратися, адже перший поверх уже повністю був охоплений вогнем, тому її через дах знімали рятувальники. Це також нам розповіли очевидці цієї події. Нині тут працює близько 5 машин вогнеборців, також є швидка медична допомога. Втім, знаємо, що потерпілих, постраждалих в цій пригоді немає, однак рятувальники продовжують боротися з цією пожежею. І додам про те, що тут до сих пір ще не відключена електроенергія, 380 напруга, тому в деякі частини кімнати вогнеборці не можуть зайти, адже є ризик ураження струмом. От наразі це вся оперативна інформація, яка є на цю хвилину. Будемо стежити далі і будемо подробиці розповідати в наступних випусках новин. Колеги, вам слово. Дякуємо дуже. Це був Богдан Бур'яненко, який розповів про надзвичайну подію в X-парку. Як ми з вами бачили, палає зараз один із ресторанів.